Слава Україні! Триває 138-ма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Слобожанському напрямку противник зосереджує зусилля на отриманні зайнятих рубежів на харківському напрямку та недопущені просування наших військ до державного кордону. Здійснював обстріли із ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню та танків в районах населених пунктів Харків. Базаліївка, Петрівка, Руські тижки, Коробочкине, Слатине, Прудянка, Нове Рубіжне, Благодатне, Кутузівка, Золочів, Черкаські тижки, Перемога, Питомник та Руська Лозова. Ворог завдав ударів із озброєння вертольотів К-52 неподалік Леб'яжого, Верхнього Салтова та Прудянки. Біля останнього вів повітряну розвідку БПЛА.